Добрий день. Добрий. Добрий. Добрий день. Добрий день. Що, як? Все добре, вернуся з пожежі зараз. Тебе як справи? А я поступив в Сувачину. Буду скоро їхати. Ну що, тоді тобі успіхи в навчанні, але без майстер-класу від нас ми тебе не відпустимо. Тривога, і ми всі вибігаємо, одягаємось. Перед виїздом ти маєш підготувати собі свій бойовий одяг і скласти його так, щоб тобі було чим легше його і швидше одіти, щоб скоріше виїхати з підрозділу. Без ту підтягнути собі штани, щоб тобі було зручно, щоб тобі не заважало час роботи. Познайомилися з Арсеном близько 2 років назад. Він завжди питався, чи може прийти в пожежну частину. Йому цікаво було взагалі, як ми працюємо. І він це з таким захопленням великим, з таким запалом в очах це все робив, що ми не могли йому відмовити. Щоб час вклалися, оцінка добра. Бажаю наснаги, терпіння. І хотіло би нашу колективу тобі на пам'ятки невеличкий подаруночок, каску тобі подарувати на пам'ять. Завжди тебе будемо раді бачити в гості. І ну, якщо захочеш, чекай мій на службу, наш підрозділ.